Ну а ми ж далі рушаємо до міжнародних новин. З сьогодні відбулося загострення конфлікту в Нагірному Карабасі. Більше про це вже розкаже наша колега, міжнародна оглядачка Іра Ніколенко, яка вже з нами на зв'язку. Іро, вітаємо тебе зі студії. Розповідай, будь ласка, що ти там назбирала. Привіт, Ігоре. Отже, Вірменія та Азербайджан сьогодні стали ще одними гарячими точками на карті світу. Адже сьогодні вночі між цими двома країнами розгорнувся конфлікт із новою силою за регіон Нагірний Карабах. І, зокрема, в цьому регіоні сьогодні вночі розпочалися активні бойові дії. Тим часом у Баку заявили, що Збройні сили Вірменії почали так звані масштабні провокації. Зокрема, диверсійно-розвідувальні групи у темний час доби замінували ті ділянки між позиціями, які займає азербайджанська армія. Ну а тим часом друга сторона конфлікту, Вірменія, заявляє, що Азербайджан відкрив вогонь із артилерії по кількох населених пунктах, по кількох селах. Ну і в результаті між двома сторонами розпочалися активні бойові дії. Давайте подивимося, як це було. Ну і вже наразі повідомляють, що є жертви між двома сторонами конфлікту. Він також одразу після загострення ситуації у Вірменії провели засідання Ради безпеки. І прем'єр-міністр Нікол Пашинян, до речі, зателефонував російському президенту Путіну. Ну і також Єреван звернувся до організації договору про колективну безпеку. І зауважую, що до цієї організації, окрім самої Вірменії, також входять і Росія, Білорусь, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан та Узбекистан. Ну і також прем'єр Вірменії і зателефонував до французького президента Еммануеля Макрона. Ну і тим часом наразі у соцмережах повідомляють, що бойові дії на кордоні між Вірменією та Азербайджаном досі відбуваються. Вірменія заявляє, що азербайджанська армія продовжує обстрілювати і військову, і цивільну інфраструктуру. Кажуть, що солдати застосовують як безпілотні літальні апарати, так артилерію, кидають у бій міномети та великокаліберну зброю. Ну і кажуть, що йдуть такі от позиційні бої на кількох ділянках кордону. Давайте подивимося. Ну і також хочу нагадати трішки, із чого все почалося. От, до прикладу, ще на початку цього місяця, у вересні, стало відомо, що в Азербайджані та Вірменії почали говорити про можливість почати підписання мирної угоди. І тоді ж, на початку вересня, президент Азербайджану Ільхам Алієв проводив переговори із президентом Євроради Шарлем Мішелем, ну і також із другою стороною конфлікту, прем'єр-міністром Вірменії Ніколом Пашиняном. Давайте більше послухаємо, про що вони домовлялися. Ми домовилися, що протягом місяця міністри закордонних справ Азербайджану та Вірменії зустрінуться для початку практичних переговорів щодо мирної угоди. Якщо вірменська сторона проявить таку ж волю, думаю, це реально. Ми висунули 5 базових принципів, на яких має будуватися мирна угода. І Вірменія їх прийняла. І час від часу, до речі, в останнє це було у серпні, отакі відбувається ескалація за цей регіон. Ну а загалом цей такий збройний конфлікт за Нагірний Карабах, він відбувається уже понад 30 років. Ну і таке ж теж дуже сильне загострення відбувалося ще 2 роки тому. І тоді тривали перестрілки, вони відбувалися кілька тижнів. І також обидві сторони заявляли про
багато жертв. Ну і тоді ж було підписано так звану угоду про припинення вогню між двома країнами, і між ними ось таким посередником виступив російський президент, диктатор Путін, ну і надав на цю таку зону конфлікту миротворців, які повинні були там перебувати 5 років. Але бачимо, що зараз ситуація загострилася, і бойові дії за цю таку спірну ділянку, за спільний регіон відбуваються. Ми ж будемо тримати руку на пульсі і будемо стежити, що ж там відбувається. Колеги, передаю вам слово.